новому не відкрию, але учні мої знають, що я завжди кажу, терпінням і працею всього здобудеш, але далі продовжую, що можна багато працювати над собою, але в відповідальний момент розгубитися, і тоді вся праця піде на нівець. Тому зразу говорю наступний вислів. Уміння володіти собою – запорука успіху. Мені приємно було цього разу, що вперше учні 11 класу вибрали проекти з української мови. Якщо ви були минулого року присутні, коли учні попереднього 11 класу захищали свої проекти, і я висловлювала таку думку, що мені шкода, що чомусь з української мови ніхто не бере проєктів. Тільки в основному вважали, що математика, там, астрономія, географія, біологія, література, всесвітня і українська література були такі весь час актуальні. І, мабуть, хтось із вас все-таки прислухався до цієї поради. І цього року 2 проекти з української мови були захищені. Я вважаю, що успішно, тому що мої учні Сабада Богдан і Юра Радей багато попрацювали. Я не кажу, що інші не працювали, просто я вже особисто висловлюю свою думку. Вони використали весь той матеріал, який можна було, звичайно, використати. Багато працювали. Вийшло так, що не я за ними ходила, а за мною, тому що приносили свої пропозиції, але, звичайно, хотіли, щоб їх проконсультувати, щоб їм допомогти. Не бачила я й таких мовних огріхів цього року, які я завжди стараюся назбирати і отут записую. Тому врахували ви це, мені це приємно. Звичайно, що дуже важко, я погоджуюся з тим, що ви тут хвилюєтеся, дуже важко все-таки виступати перед аудиторією, але це потрібно вчитися робити. І саме оці перші кроки допоможуть вам, бо ви підете зі стін школи, і перше, що ви зустрінетесь з чим, це треба буде відстоювати свою якусь роботу, захищати її. І я думаю, що ви пригадаєте всю ту науку, яку вам давали вчителі в нашій гімназії, і використаєте, успішно використаєте її. Єдине, що зауваження, яке хочу зробити, що коли ви в чомусь помилилися, не так сказали, не губіться від цього. Є багато гарних слів. Не треба казати вигуки там «ой», «ай», «ох», ніби що ви помилилися. Перепрошую, вибачте, ми всі живі люди і помилятися нам теж властиво. Тому теж бажаю успіхів, бажаю, щоб ви успішно закінчили 11 клас, і всі випробування, які цього року на вас прийшли, як то кажуть, то щоб ви їх успішно всі подолали. Всього вам найкращого.